писати дитячі пісні, не треба дорослих. Треба, ну, дитина відрізняється від дорослого відсутністю відповідальності. І як наслідок цього більшої свободи, більшої фантазії. Ми заточили з такою ідеєю зробити альбом дитячих пісень, записати їх сильним дитячим хором. Є у нас такий вокально-хореографічний ансамбль «Зернятко», який під свій дооб'їздив. Для того, щоб це можна було почути, як воно має звучати. Інтуїтивно обирав, наспівував собі, кому це може підійти. Кілька артистів відмовилися, бо їм не підходили запропоновані пісні. Там хтось так зі скепсисом поставився, а хтось, Наталя Могилевська, сказала, заспіваю, що скажеш, не питання, а не пішла пісня. А моя пісня, вона така дуже спокійна, лірична, не в моєму репертуарі абсолютно, але Боря наполягає на тому, щоб я співала виключно ось таку пісню. Ну, я писав альбом «Колисковище» теж до дітей, а це вже більш такі саме різножанрові дитячі пісні, то з радістю теж долучаємося. По порах року, осінь Бурмака, зима Могилевська, весна Бронюк. Дуже сподіваюся, що наспівуватимуть діти мамами, мами дітям, бо, ну, я щиро писав і намагався робити хуки, так? Те, за рахунок чого пісня стає хітом, що запам'ятовується. Ну, тобто я то сумлінно ставився до завдання. Mm-hmm.